Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про гостру нестачу крові у лікарнях Дніпропетровщини. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні з нами на відеозв'язку керівниця проєктного відділу Donor.ua Людмила Лінник. Пані Людмило, вітаю вас. Доброго дня. Лишається потреба у донорах, як я розумію, гостра нестача. Розкажіть, будь ласка, кому саме потрібна зараз донорська кров, в якій кількості і чому виникла така саме гостра потреба? Дефіцит донорської крові в Україні був завжди. Це не якась нова ситуація, це не щось надзвичайне, не щось таке несподіване і раптове. Насправді такий дефіцит локальний, більший або менший, залежно від регіону, спостерігається весь час протягом всієї історії служби крові України. Після початку повномасштабного вторгнення до наших щоденних потреб у крові додалося ще щонайменше 60% – це потреби військових. Також, можливо, наші глядачі знають, або, може, не всі з цим стикалися, але зараз, від недавнього часу, бойові медики можуть робити переливання крові прямо в умовах бойових дій, буквально в окопі. І в зв'язку з цим центри крові виконують так зване мобілізаційне завдання. Тобто різні центри крові в різних регіонах, в тому числі і в Дніпрі, і в інших регіонах країни, вони здійснюють заготівлю крові не тільки для потреб свого регіону, але ще й для того, щоб здійснити доставку крові на передову і забезпечити нею, по-перше, прифронтові шпиталі, стабілізаційні пункти і, власне, бойових медиків, які мають можливість переливати кров там на ділянці бойових дій на етапі евакуації. Звичайно, що потреби зростають щодня, а донорів більше не стає, тому що ми теж розуміємо, що частина активних донорів – це зараз військовослужбовці, які знаходяться в зоні бойових дій, відповідно, вони не здають кров. Частина донорів – це люди, які вимушено виїхали з країни або вимушено виїхали з регіону, де вони проживали. Тому кількість донорів, в принципі, скоротилася порівняно з тим, як було до повномасштабу. Тому ми заохочуємо і наполягаємо на тому, що якщо ви здорова людина, у вас немає протипоказів і є така фізична можливість, то, будь ласка, приходьте в центр крові в своєму місті і обов'язково здавайте, яка б у вас не була група крові. Потреба є у всіх групах крові без винятку. Пані Людмило, чи є якесь виокремлення в цифрах саме, скільки, який літраж, які банки потребують найбільше, можливо, крові і яких груп? Така інформація, звичайно, є, але це інформація з категорії державної таємниці, її не розголошують. Тобто ми можемо просто казати, що гостра нестача саме такої групи крові, але станом на зараз навіть складно виокремити якусь окрему групу крові, так? Тому що потрібні всі. Звичайно, особливий акцент є на групи крові з негативним резус-фактором, будь-яка група, але негативний резус, тому що кількість донорів з таким резусом значно менша, ніж кількість донорів з позитивним резусом. Відповідно, це завжди така загострена увага і збільшена потреба в донорах саме з негативним резусом. Але, ще раз наголошую, яка б у вас не була група крові, чи вам може здаватися, що та в мене там друга плюс – це дуже поширена група, чи перша плюс – це дуже поширена група, і я не буду йти, не буду здавати, бо і так багато. Повірте, що і потреба в таких групах крові теж величезна, тому що і кількість реципієнтів саме з такими групами крові теж значно більша, ніж з іншими якимись більш рідкісними. Тому абсолютно всі групи крові потрібні, і я завжди наголошую на тому, що найпотрібніша та група крові, яка в тебе. Тому, яка би вона у вас не була, обов'язково приходьте. Так, ми знаємо, що, здається, ще банки крові можуть обмінювати, так? Якщо потрібна людині друга група, то вони можуть поміняти на третю групу і потреби тому на всі групи крові, так? Виявляється. Так, так, так і відбувається. Наприклад, поступає в лікарню там важкий пацієнт, наприклад, з якоюсь рідкісною, припустимо, групою крові. Приступає людина, зазвичай лікарні просять родичів, щоб теж підключилися і допомогли шукати донорів. Це не зовсім правильно. Насправді цим має займатися банк крові, а не родичі пацієнта. Ну, але, на жаль, ми живемо в таких обставинах, що поки що ми ще не змогли на 100% відмовитись від цього родинного донорства, так, коли ми просимо людей здати кров адресно саме для конкретного пацієнта. І приходять люди з різними групами крові,
з будь-якими. Центр крові здійснює забір, а пацієнту видають саме ту групу, якої він потребує. Тобто працює таке взаємозаміщення, і якщо ви прийдете адресно здавати для якоїсь конкретної людини, це зовсім не означає, що саме ваша кров піде саме цій людині. Скоріш за все, що це буде якесь взаємозаміщення. Крім того, компоненти крові мають свій термін придатності, і в першу чергу на видачу піде та кров, яка вже заготовлена була раніше, для того, щоб її перелити і не втратити ці компоненти. Так, а свіжа кров, вона може трішки довше полежати, відповідно до нормативів, в спеціальних холодильниках при певній температурі. І тому, звичайно, що в першу чергу на переливання піде та кров, яка вже є заготовлена в центрі крові. Але, на превеликий жаль, ми іноді стикаємося з такими ситуаціями, коли пацієнт справді реально чекає, коли хтось прийде і здасть кров саме для нього, тому що немає. По Дніпропетровській області, по вашому регіону, дефіцит завжди був дуже великий. Це регіон, який дуже близько знаходиться до зони бойових дій. Це регіон, в який надходить дуже багато свіжих поранених. Так? Тобто щойно з поля бою вони поступають у Дніпро. Найбільша фактично в Україні лікарня Мечникова, де величезний потік пацієнтів, як військових, так і цивільних, так і постраждалих від бойових дій, так і ніхто не скасовував ДТП, якісь нещасні випадки на виробництві, побутову травму, онкологію, ускладнені пологи, важко недоношених діток новонароджених, так, важких, які теж потребують переливання. Тобто всі ці потреби, вони залишаються актуальними. І плюс ще потреби, які виникають в зв'язку з війною. Тому донорська кров дуже потрібна, і особливо Дніпропетровщина – це той регіон, який завжди в зоні нашої підвищеної уваги. Ми завжди намагаємося якимось чином стимулювати, заохочувати донорів приходити здавати, бо потреби по вашому регіону дуже і дуже великі. Працює в Дніпрі декілька філіалів Дніпропетровського обласного центру крові, це, зокрема, в місті Дніпро, також в Кривому Розі можна здавати кров, в місті Кам'янське можна здавати кров дуже успішно. В Дніпрі теж приймає донорів лікарня номер 4, можна туди звертатися, кому зручніше, кому комфортніше, але найбільше заготовляє крові по вашому регіону, це Дніпропетровський обласний центр служби крові. Ви можете заходити на наш сайт donor.ua, там є можливість зареєструватися, запланувати свою кроводачу, можете бачити там потреби. Якщо ви зареєструєтесь, скажете свою групу крові, ми зможемо вас запросити тоді, коли буде дефіцит саме по вашій групі крові. Так, і ви зможете адресно прийти і знати, що от так дійсно саме зараз є потреба в моїй групі крові. Але ми теж завжди наголошуємо, рекомендуємо не чекати якогось особливого запрошення чи особливого приводу, просто запланувати собі здавати кров, здавати її регулярно. Пам'ятати про те, що здорова людина може здавати кров взагалі 6 разів на рік, але ну, це важкий такий графік, насичений дуже такий темп, не всім це підходить. Тому, якщо ви хоча б робите це двічі на рік, ви вже можете вважати себе регулярним донором, і це вже насправді дуже круто. Можна собі так запланувати, поставити собі таку мету, що я там навесні, наприклад, і восени два рази на рік іду здавати кров. Це безпечно, тому що центри крові працюють повністю на сучасному одноразовому обладнанні. Донор нічим не ризикує, він в повній безпеці, він не має шансу чимось заразитися. Його здоров'я – це пріоритет центру крові, тому що перш ніж взяти в людини кров, людину обстежують, лікар збирає анамнез для того, щоб з'ясувати, чи немає якихось протипоказів, в першу чергу з метою, щоб не завдати шкоди здоров'ю донора. Тому, якщо у вас є найменші сумніви, ви приходите в центр крові, спілкуєтеся з лікарем, і він вже приймає рішення, визначається, чи можна вам бути донором, чи ні. В першу чергу, з огляду на ваше здоров'я. Так? І, звичайно ж, дуже має велике значення інфекційна безпека пацієнта, тобто вся кров, вона тестується на інфекції, які передаються через переливання або статевим шляхом передаються, так, для того, щоб убезпечити пацієнта від можливості інфікування. Тому щодо цього можна бути абсолютно спокійними. Пані Людмило, от скільки в середньому за добу, можливо, день може витрачатись крові з банку для переливань, і чим загрожує пацієнту відсутність її? Витрачатися може десятками літрів, залежно від ситуації, ну, такий простий. В нашому з вами організмі циркулює приблизно 5 літрів крові, так, загалом. Ну, це якщо людина такої там статури, як я, наприклад, так, не надто міцна, не надто велика, так, це десь приблизно 5 літрів крові, ну, там 6, так. І коли людина втрачає більше 20%, це вже дуже критично, так, це дуже вже погана ситуація. Іноді буває так, наприклад, що кровотеча не зупиняється, так, от, тобто ми лиєм, а воно витікає, ми лиєм, а воно витікає, при деяких патологіях. Тому
тому навіть на одного донора, коли людина в важкому стані, навіть на одного пацієнта, щоб його стабілізувати і не втратити, може бути використано 10, 15, 20 літрів донорської крові, от буквально от вже. Так, просто для того, щоб ця людина не втратила життя. Особливо це так дуже гостро при ампутаціях, коли йде втрата кінцівок, коли йде пересадка внутрішніх органів, там величезні об'єми крові одномоментно використовуються. Також величезні об'єми крові використовуються, наприклад, коли в людини є сепсис, або коли людина має дуже обширну опікову травму, так, коли великий відсоток шкіри опечений. Тоді дуже величезні об'єми плазми і крові переливаються для того, щоб просто людина просто вижила, так, в першу чергу вижила, а далі вже все інше. Також можливо для багатьох стане відкриттям те, що лікування онкології не відбувається без переливання крові. Дуже часто, коли людина лікується від раку, особливо якщо це дитина, то вона мусить паралельно отримувати ще переливання крові і інших компонентів для того, щоб тримати своє життя. Тому що хіміотерапія вбиває не тільки ракові клітини, вона впливає негативно на організм в цілому, зокрема знижуються показники крові, іноді до критичних рівнів, коли без переливання така людина просто помирає не від раку, а від того, що в неї нестача відповідних клітин крові. І за курс лікування така людина може потребувати 30, 40, 50 переливань донорської крові, це тільки за один курс. Тому це велетенські насправді об'єми. В принципі, звичайно, що центри крові планують свої запаси, вони розуміють, так, який приблизно об'єм їм потрібен на місяць, і планують так, щоб вони мали цей об'єм. Але передбачити на 100% всього неможливо, тому що ми не знаємо, що трапиться. Ми не знаємо, чи трапиться якась пожежа велика, так, в якомусь місці скупчення людей. Ми не можемо спрогнозувати якогось ДТП з численними постраждалими. І, звичайно, ми не можемо прогнозувати, які будуть обстріли, скільки буде поранених, і чи не прилетить кудись по цивільній інфраструктурі, чи не постраждає цивільне населення. Тому дуже важливо, щоб кров була і була завжди. На превеликий жаль, ми маємо все ще таку ситуацію, що в нас люди біжать здавати кров тільки коли щось трапляється. Пам'ятаємо всі величезну трагедію в Дніпрі, коли ракета прилетіла в житловий будинок. В той день в центрі крові були велетенські черги і всі хотіли здати кров. На жаль, це так не працює. Так? Тому що кров має термін придатності. Якщо ви прибігли одного разу на емоціях здавати кров, це, звичайно, добре. Але якщо ви більше ніколи в житті цього не зробите, то проблему ви не закриєте. Тепер, буквально недавно, ми мали трагедію в Одесі. Там була аналогічна ситуація, коли всі люди одномоментно прибігли на станцію переливання крові. Утворилася величезна черга. Звичайно, що їх прийняли, звичайно, що їх допустили, але велика частина донорів, на жаль, мусили піти геть, тому що люди просто не готувалися до донації. Вони просто займалися своїми справами, жили своє життя, сталася трагедія, вони побігли здавати кров. Але це так теж не працює, тому що до донації потрібно готуватися. Як мінімум, потрібно дотримуватися дієти донора. І, скажімо, якщо людина напередодні ввечері випила келих вина або пообідала і дозволила собі там келих пива якогось, то вона вже не може бути донором щонайменше 48 годин. Те саме стосується харчування. Якщо людина вживала якусь жирну їжу з великою кількістю тваринних білків, молочної продукції, яйця, тобто не дотримувалась дієти донора і приходить в центр крові, звичайно, що її не допустять до донації, тому що ця кров не придатна для переливання, на жаль. Тому ми закликаємо ставитися до донорства свідомо, готуватися, дотримуватися дієти, бути здоровими. Коли ви відчуваєте слабкість, нездужання, якусь легку застуду, щось з такого плану, ми в такому стані кров здавати не йдемо. Ми маємо відчувати себе повністю здоровими, підготуватись, не вживати алкоголь, не вживати ліки, не вживати жирну їжу з великою кількістю тваринних білків та жирів. І тоді, в такому випадку, ми можемо приходити в центр крові для того, щоб поділитися з кимось можливістю вижити. Всі деталі про те, як готуватися до донації, що їсти, що не їсти, які протипокази, які правила. А про все це можна дуже детально прочитати в нас на сайті. Ми створили такий розділ «Кровопедія», ну, як Вікіпедія, так, тільки «Кровопедія», для того, щоб зібрати всі матеріали про донорство українською мовою в одному місці. Так, і ви можете туди зайти, там є пам'ятка донора, де дуже детально, покроково все розписано. Також ми є
представлені у всіх соціальних мережах. В будь-яку ви можете нам написати, чи в коментарі, чи в приватні повідомлення, і наші адміністратори, наші координатори вас обов'язково проконсультують, нададуть відповіді на ваші запитання. Тому що, можливо, в людини є якесь конкретне запитання, от, скажімо, в мене отакий діагноз, чи можу я бути донором, з яких умов, припустимо. Теж на сайті є телефони гарячої лінії, ви можете телефонувати, вас проконсультують, вам нададуть допомогу. І теж хочу сказати для наших глядачів, можливо, у вас є важкохворі родичі, які перебувають на лікуванні, і яким потрібна допомога донорів. Ви можете теж у нас на сайті залишити заявку. У нас там є така кнопка «Потрібні донори». Натискаєте, реєструєтесь. Це дуже швидко. Заповнити цю форму – це до хвилини часу. Наш координатор з вами зв'язується, опрацьовує вашу заявку, якщо потрібно, щось уточнює, і ми допомагаємо вам знайти донорів. Тому, якщо комусь із наших глядачів потрібна така допомога, то ви знаєте, де її шукати. Ну і, звичайно ж, у нас є кнопка «Стати донором», «Зареєструватися як донор» на сайті. Тому ви можете переходити на Donor.ua, реєструватися, створювати свій персональний кабінет донора і вже таким чином зручно планувати свої донації, чи в загальний банк крові, чи адресно, і таким чином спрощувати для себе ось цей шлях донора від дому до кабінету центру крові. Пані Людмила, на початку ефіру ви розповідали про можливість, ще нещодавно з'явилась для медиків прямо на фронті, так, робити переливання крові. От це просто небезпека заради порятунку, можна так описати цю роботу. Як ця кров транспортується і які результати ми на сьогодні маємо, поки це почало діяти, надали такі, розв'язали руки так медикам? Так, кров на передову транспортується з різних регіонів країни, і це також державна таємниця. Тобто навіть ми як організація, ми займаємося перевезенням крові, але ми ніколи не заздалегідь наперед не знаємо, звідки, куди ми будемо везти кров. Це з метою безпеки. Кров у спеціальних машинах, обладнаних холодильниками, так, вона не їде собі просто там в ящиках новою поштою. Це спеціально обладнаний автомобіль, обладнаний холодильником. Це кров, яка вже готова до переливання, яка вже була заготовлена в центрі крові, вона протестована на всі інфекції, розподілена на компоненти, тобто її потрібно тільки підігріти на спеціальному обладнанні і перелити. Так, вона доставляється достатньо часто, регулярно, це постійні поїздки, і доставляється з цілої України. Так, тобто вона може їхати з там з Чернівці, з Тернополя, зі Львова, з Білої Церкви, з Дніпропетровська. Куди завгодно вона може їхати в зону бойових дій. Ці маршрути складаються не нами, звісно ж, і вони повністю таємні, тобто навіть члени нашої організації, ми не знаємо, що, коли, куди поїде. Більше того, навіть самі центри крові, вони теж не знають, що, коли, куди поїде, їм просто кажуть на таке-то число підготувати таку-то кількість до такої-то крові, все. От, і вони просто знають, що хтось приїде і забере, вони мають відвантажити, куди поїде, ніхто не розсекречує. Бойові медики дуже успішно використовують цей досвід. Ми маємо таку дуже печальну статистику, насправді, що десь близько 60% смертей на фронті – це смерті не від поранень. Так, тобто ці всі люди могли б жити, якби вони вчасно отримали трансфузіологічну допомогу. На щастя, зараз… Ласочка, повторіть, якби вони вчасно… Якби вони вчасно отримали трансфузіологічну допомогу, так, всі ці люди могли… якби вони вчасно отримали переливання донорської крові. Евакуація затягується, так? Тобто в ідеалі це мало би тривати до години часу, але так майже ніколи не буває. Евакуація може тривати декілька годин, вона може тривати декілька днів навіть, якщо важка якась ситуація. Чи ви мене чуєте? Мене просто так, пішов, так, ми можемо продовжувати. Так, тобто евакуація затягується, вона триває достатньо довго. І через це… дуже важливо, щоб бойові медики, по-перше, мали достатню кількість донорської крові, по-друге, мали достатнє обладнання для її зберігання та підігріву, ну, бо холодна вона там при температурі плюс 5, вона не буде переливатися, це зрозуміло. І головне, найголовніше, щоб вони мали що переливати, так? Тому що коли крові немає, то, відповідно, нічого ми й не переллємо. Випадки є різні. Дуже часто в умовах бойових дій, коли потрібно швидко реагувати, коли потрібно швидко приймати рішення і щось робити, то доводиться використовувати навіть часто там і пряме переливання, але це, звичайно, не по протоколу. Але люди йдуть на це заради того, щоб рятувати життя. І таким чином ризикують і собою, і своїм здоров'ям. Для того, щоб цього не було, компонентів крові має бути достатньо. Коли їх буде достатньо, тоді не потрібно буде вживати таких заходів.
Дійсно, наша здача крові як цивільних, наш обов'язок – це сотня життів наших військових, які тримають цю Україну і захищають цю Україну від ворога. Дякую вам, пані Людмило. Нагадую, ми сьогодні говорили про гостру нестачу крові у лікарнях Дніпропетровщини та як стати донором. З нами на відеозв'язку була керівниця проєктного відділу «Донор.UA» Людмила Лінник. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.